Цьогоріч весняні канікули в Україні триватимуть тиждень з кінця березня до початку квітня. Стосується це і Кіровоградщини. Втім, на відпочинок вийде лише частина шкіл. Наявність канікул та їх тривалість залежить від рішень навчальних закладів спільно з міськими, сільськими чи селищними радами. Загалом в навчальному процесі має бути 54 тижні. У військовий час допустимі незначні зміни. Якщо у нас в Кіровоградській області 452 школи, 290 юросіб і 162 – це філії цих шкіл, ну це школи, то всього 78 шкіл на весняні канікули в Кіровоградській області не піде. З однієї причини – вони відгуляли вже в січні місяці. І це так дозволяється. Замість 10 днів, наприклад, вони відпочивали 3 тижні, наприклад, учні. Сьогодні вони вже не відпочивають, а продовжують другий семестр цього навчального року.